7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Жодного дня тиші на Донбасі. Бойовики й далі провокують українських військових на вогонь у відповідь. За минулу добу 5 разів обстріляли наші позиції, зокрема із застосуванням забороненої зброї. В районі Кримського і Широкіного вели вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Дісталося українським армійцям і в районі Лебединського. Там противник накрив наші опорні пункти ворожим мінометним вогнем. У штабі операції об'єднаних сил розповіли обставини загибелі 2 бійців 18 вересня. Сержант 72-ї бригади Володимир Матвієнко та молодший сержант Володимир Ткачов полягли в бою на Світлодарському напрямку. Під час нічного обстрілу зі 120-х мінометів бійці вели спостереження за позиціями ворога, а потім допомагали своїм побратимам сховатися в укриття. Міна влучила просто в бліндаж. Обох героїв представили до державних нагород посмертно. Прощання з Володимиром Матвієнком відбудеться завтра у Києві на Майдані Незалежності. З Володимиром Ткачовим попрощаються сьогодні у селі Вергуни на Черкащині. 4 людини загинули внаслідок ДТП в Запорізькій області. Ще 2 доправили до лікарні. Аварія сталася напередодні в Михайлівському районі на автошляху Харків-Сімферополь. Водій авто «Деуланос» вилетів на зустрічну смугу та протаранив «Мерседес». 3 пасажирів і кермувальник «Ланоса» загинули на місці. Про стан постраждалих наразі не повідомляють. Слідство триває, правоохоронці встановлюють усі обставини цієї пригоди. Погоня зі стріляниною сталася напередодні у Воловці на Закарпатті. Зловмисники намагалися втекти на автомобілі. 2 правоохоронцям вдалося затримати, ще 2 зникли в урочищі Луги. Наразі їх розшукують. В автівці хуліганів знайшли зброю та ножі. Під час переслідування ніхто не постраждав, проте ушкоджене поліцейське авто. 30-річний мешканець Мукачева, а також 25-річний мешканець СМТ Воловець. Наразі вони затримані. Порушено кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство із застосуванням зброї. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Відрізані від світу. У транспортній ізоляції опинився цілий мікрорайон у селі Руська Поляна під Черкасами. Майже 3 роки, хоч і з перебоями, населений пункт обслуговував черкаський перевізник. 4 дні тому підприємця збіг термін договору і автобус просто не вийшов у рейс. Ось такі павільйони у Руській Поляні розташовані через кожні 500-600 метрів. Щоправда, функцію вони виконують радше схованки від дощу, аніж зупинки громадського транспорту. Останні 3 роки автобус тут ходив раз на 1-2 години, а останній тиждень взагалі перестав їздити. 119-й маршрут їздив через всю Руську Поляну. Звідси на сусідню Геронимівку, а потім віз людей до Черкас. Точного графіку рейсів ніколи не було. Автобус люди ловили буквально на ходу. Цими вихідними у підприємця збіг термін договору. І тепер найближчий транспорт аж на трасі за 3 кілометри. Ганна у розпачі. Аби відвезти сина до садочка, тепер встає у досвіта. Як на руках? Пішком. Пораніше вставати, виходить. 1:40 іти. Це так, якщо швидко. 40, то більше. Обслуговувати Руську Поляну перевізник почав ще у 2015 році. За договором мав надавати 2 автобуси, які б курсували щогодини, розповідають місцеві. З центру села жителі хоч якось могли дістатися до траси і пересісти на інший транспорт. А от виїхати з околиць майже нереально. Самовільно поміняти перевізника за порушення графіка Руська Поляна не може, запевняють у сільраді. Договір на надання послуг з ним укладала Черкаська райадміністрація. Коли воно рішається, зі мною спілкується заступник голови адміністрації, а не надавач послуг, то ми ніколи не дійдемо якихось компромісів. Сільський голова запевняє, не раз скаржилися чиновникам на перевізника та жодної реакції. Щоб з'ясувати, чому затримували рейси, телефонуємо підприємцю. Ось за весь день жодного разу представник перевізника не взяла трубки. Обурені жителі Руської Поляни вже збирають підписи під зверненням до районної влади, щоб із цим підприємцем не укладати новий договір про перевезення. У районі просять людей бути поблажливими. Мовляв, він і так працює у збиток. Йому складно виконувати
даний маршрут. У нього виходить малий пасажиропотік. Є питання по якості асфальтного покриття. Нового перевізника чиновники зможуть обрати лише на відкритому конкурсі, а це буде наприкінці жовтня. До того часу реадміністрація умовила старого перевізника продовжити возити людей. Попри збитковість маршруту, той вже погодився. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Держдепартамент США запровадив санкції проти 33 представників сфери оборони Росії. Поіменний список опублікували в офіційній заяві речниці відомства Гізерноєрт на сайті відомства. У перелік потрапили приватна військова компанія «Вагнер», підприємство Міноборони «Оборонлогістика» і комсомольський на Амурі авіаційний завод імені Юрія Гагаріна. А також ще 30 установ та прізвищ, пов'язаних із розслідуваним сектором Росії. Крім того, США запровадили санкції проти Китаю через те, що країна купувала військову техніку в Росії. Стрілянину в американському штаті Меріленд зчинила жінка. Тепер вона під вартою у лікарні в критичному стані. Що саме штовхнуло її на такий крок, наразі невідомо. Нагадаю, вона відкрила вогонь по людях на території офісу великої аптечної мережі. Як наслідок, троє загиблих, щонайменше п'ятеро поранених. Усі обставини цього інциденту тепер з'ясовує поліція. Щонайменше 44 людини загинули внаслідок аварії парома на озері Вікторія в Танзанії. Перевантажене судно перекинулося і затонуло неподалік острова Укерве. Скільки саме пасажирів ним перевозили, сказати не можуть. Відомо лише, що їх було декілька сотень. Живими вдалося дістати з води трохи більше сотні людей. Рятувальники припускають, кількість жертв може перевищити 2 сотні. Масштабні повені вирують у мексиканському штаті Сіналоа. Напередодні регіон накрили найрясніші за останні 10 років зливи. Потужні потоки води позносили автомобілі на вулицях міста Кульякан. У місцевих школах скасували заняття. У муніципалітетах Ахоми і Ель-Фуерте до тимчасових притулків перемістили 90 сімей. До рятувальних операцій навіть залучили армію. Як не заснути у транспорті чи просто перед монітором комп'ютера? У Лондоні придумали спосіб експрес-відпочинку для стомлених містян. Капсульний готель. Які послуги він пропонує та чому такий популярний серед жителів мегаполіса? Відповіді знає Аліса Орлова. Втомлені божевільним темпом життя лондонці, які мріють бодай годину перепочити посеред напруженого робочого дня, тепер мають таку можливість. Прямо у середмісті британської столиці з'явився капсульний готель. Це невеличкі кімнати, де можна подрімати та розслабитися. Коштує такий острівець-оазис 15 фунтів на годину. Доволі невисока ціна для Лондона, де скромний обід вартує щонайменше 20 фунтів. Коли в мене довгий робочий день та ще й кілька зустрічей після роботи, година сну у комфортних умовах мені просто необхідна. Це розслабляє та підзаряджає енергією. Тут дуже тихо, зручні ліжка, тому знайти кращі умови для перепочинку у місті посеред робочого дня просто неможливо. Сервіс «Pop and Rest» у перекладі «Зайди та відпочинь» розташувався у модному лондонському районі Шордіч. Заклад надає 4 так звані кокони для сну. Інтер'єр таких коконів буквально налаштовує людину на відпочинок. Стіни пофарбовані у темні й глибокі кольори, а на тумбочці біля ліжка ароматизовані палички із запахом лаванди. Крім того, кожному гостю надають беруші та маску для сну на очі. Навіть якщо ви на обідній перерві займетеся медитацією на лавці у парку або у якомусь офісному закутку, вип'єте чаю або кави, так відключитися і перезавантажитися, як тут, ви все одно не зможете. Тому це ідеальне для мене місце. Я працюю неподалік і знаю, що будь-якої миті можу прийти сюди та отримати особистий простір і повноцінний відпочинок. До створення такого сервісу авторів ідеї Маурісіо Вільямісара і Йоанна де Монта підштовхнув скажений ритм життя лондонців і велика тривалість робочого дня. Натхнення на створення такого місця з'явилося в нас після того, як ми почали працювати у Лондоні. Попри те, що ми мали відносно недовгий робочий день з 9 до 5, деякі люди не вставали з робочого місця чи не цілодобово. До того ж, витрачали по 2 години, щоб добиратися до офісу з передмістя. Тоді ми й вирішили відкрити щось на зразок приватного простору, де людина могла б хоча б в обідню перерву трохи перепочити. За словами Маурісіо, готель щодня відвідують щонайменше 30-35 охочих. Серед них багато фрілансерів та людей з ненормованим робочим графіком. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.
Ну і поки що все. Наступний випуск новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.